Вітаю вас, дорогі колеги! Розпочинається літня сесія вебінарів-тренінгів, які проводить команда журналу «Зарубіжна література в школах України». З вами я, ваша Ольга Гусь. 19 червня у нас відбудеться перша літня зустріч, присвячена творам сучасної літератури. Актуально, цікаво, не завжди зрозуміло, не розроблено. І тому ми спробуємо з вами впродовж цього заняття тренінгу створити певні моделі для вивчення таких творів, як «Гарвидер у школі» Джеремі Стронга, «Коли відпочивають янголи» Марини Аронштам, що вивчаються в курсі зарубіжної літератури, а також поговоримо про повість Ніни Бічуї «Шпага Славка Беркути». Я сподіваюся, що ця робота буде для вас такою ж плідною і корисною, як і завжди. Тим більше, що всім нам потрібно підвищувати свій фаховий, методичний рівень. І вебінари-тренінги є тим комфортним полем нашої діяльності, яке допомагає нам підвищувати свою педагогічну майстерність, розробляти якісь нові шляхи аналітичного дослідження тексту, так, щоб достукатися до розуму і серця наших вихованців, щоб вони взяли з творів літератури щось дуже важливе для себе, щоб змогли цим скористатися в реальному житті. Наші вебінари, вони є чинними для проходження атестації, і останнім разом ми з вами працюємо довго, по 5, по 6 академічних годин, тож цього разу в сертифікатах також буде зазначено 5 академічних годин для підвищення, для зарахування про підвищення вашої кваліфікації в міжатестаційний період. Сподіваюсь, дорогі колеги, що всі ви підготуєтесь вчасно до нашої зустрічі, прочитаєте, якщо не всі три твори зазначені, то хоча б один із них. Як завжди, ми пропонуємо надсилати на мою електронну адресу ваш доробок, ваші методичні якісь родзиночки стосовно вивчення того чи іншого твору, за що на вас чекають подарунки. Тож, сподіваюся, що ми з вами будемо зустрічатися, будемо працювати і поділимося тим досвідом, який ви напрацювали і під час дистанційного навчання, і онлайн-навчання. Тим більше, що проблема, про яку ми будемо говорити, це проблема юнацтва, це проблеми самовдосконалення особистості та їх відображення в літературі. Останнім часом все більше і більше виникає таких обговорень стосовно того, якою має бути освіта, якого вчителя хочуть бачити учні, яким має бути сучасний учень. І література, як камертон, одна із перших реагує на ці проблеми сучасності. Тож, спробуємо разом із письменниками світової, зарубіжної і української літератури поміркувати над цими питаннями і знайти на них певні відповіді, якісь формули, якісь моделі, які допоможуть вам прийти в школу і працювати з дітьми успішно, комфортно і для вас, мої дорогі колеги, і для них. Тому що наша головна задача – це виховання свідомої, критично мислячої особистості, яка буде гідною нашої батьківщини. Тож, до зустрічі. Чекаю на вас 19 червня. Ваша Ольга Гусь.